Відповідаємо студії «Вечірк». На наш гість сьогодні лідер обласного осередку політичної партії «Національний корпус» Дмитро Кухарчук. Дім, вітаю. Вітаю вас, Анастасія, студія «Вечірпно» і наших телеглядачів. Дуже дякую. Дім, починається вже гарячий період. Я думаю, що пора вже відкривати перші карти. Зрозуміло, що «Національний корпус» бере активну участь у виборах до Черкаської міської ради, але ще будете вибрати участь і делегувати своїх представників у Черкаську обласну раду. І, можливо, вже ти зможеш назвати хоча б імена деяких людей, які будуть представляти твою команду в Черкасах. Так, безумовно, я розумію, що всім дуже цікаво. З приводу обласної ради зараз ще питання вирішується. Ясна річ, що буде навіть кандидат на посаду міського голови від «Національного корпусу». Але ці всі карти я зараз наразі розкривати не хочу. Це буде людина, яка, безумовно, я впевнений, знайде підтримку серед громадян міста Черкаси. Але от зараз я ці карти розкривати не буду. 26 серпня у нас буде презентація. Ми трошки пізніше оголосимо, де саме вона буде відбуватися. Вас обов'язково теж на неї запросимо. Всіх містян на неї запросимо. Я впевнений, що всім буде дуже цікаво. Да, але деякі прізвища я, в принципі, і зараз готовий називати. Якщо... Буде цікаво, якщо ти говориш про кандидата в мери з такою от позитивною історією, хваляєш, а потім 26-го кажеться, що це ти. Ну, це буде дуже скромно. Можливо, все. Можливо, все, але... Не можу зараз розкривати таку карту. Добре, хто ж перша, бодай, п'ятірка, команда, кістяк Національного корпусу в місті Черкаси, яких ти ведеш з собою? Кухарчук. Один. Амброс. Два. Зайчук. Тябут. Яна. Бондаренко Яна. Михайло Чередніченко, заслужений лікар України. Павло Мосійчук, автор концепції транспортної реформи. Болсуновський Володимир, член руху ветеранів України, ветеран 3-го полку спецназу, очолює відділ міської ради в справах АТО. Мар'яна Майборода, також волонтер, дівчина, яка працює у департаменті соціальної політики, також у справах ветеранів. І Марія Голуб, відома журналістка. У вас є питання до цих людей? Ну, зокрема, ці питання будемо ставити, коли вже дослідимо більш біографії. Але це я вже вам так карти мені... розкрив, в принципі, що от... То, можливо, вже не, можливо, не варто було цього робити. Ні. Тримаємо інтригу. Так. Дивись, Анатолій Масильович того тижня при Сланчі заявив, що у декількох кандидатів в міські голови, на його думку, за професійними якостями, вони не можуть скласти їм конкуренцію, тому що вони ще не готові до посади міського голови. Ти на своїй сторінці в Фейсбуці написав такий дуже красивий пост про те, що ти вмієш, що ти можеш, які твої професійні якості. Ну, тобто, дещо... Як потім виявилось, Бондаренко мене навіть не згадував, і це була така певна провокація. З твого боку? Не з мого боку, а з боку третіх осіб. Втім, все, що я написав, так, то воно насправді відповідає дійсності. Добре, ти дійсно вважаєш, що бути міським головою – це так просто, і для цього не потрібно проходити якусь, скажімо, попередню підготовку, чи мати досвід якоїсь роботи в органах місцевого самоврядування, чи можна просто, наприклад, там, бути громадським активістом, а потім одягти красивий костюм, зайти в кабінет і керувати цілим містом? Неможливо бути громадським активістом і керувати цілим містом, неможливо мати попередній досвід роботи в органах місцевого самоврядування, керувати місто. Важливо лише одне. Важливий гарний менеджмент. Важливий гарний підхід саме до цієї справи. Будучи гарним менеджером, людина може бути гарним міським головою. І Анатолій Васильович, і всі попередні міські голови у більшості своїй, хоча я не пам'ятаю випадків, коли б це було не так, пріоритетним завданням собі не ставили саме розвиток в плані створення нових робочих місць, в плані створення підприємств. Тому що просто брати бюджет, просто різати його так, навіть... Як міський голова може створювати підприємства і робочі місця? Основна задача міського голови – їздити по іншим містам, знаходити інвесторів і запрошувати їх сюди. Ну дивіться, а просто різати бюджет, перепрошую, Анастасія, просто різати бюджет, просто брати, розподіляти кошти, ну для цього великого розуму не треба. Тобто це може робити директор департаменту житлово-комунального господарства, це може робити директор департаменту архітектури, це можуть робити люди, які є фаховими в тих чи інших сферах. Тому що міський голова насправді не може бути фаховий в усьому. Але він має бути гарним управлінцем, він має гарно побудувати роботу і він має привести сюди інвесторів для того, щоб бюджет, який
Я не знаю, чи я приводив тобі цю аналогію, чи не приводив. От, припустімо, в тебе зарплата 1000 доларів. В тебе є два вибори. Або ти цю 1000 доларів витратиш на їжу, на одяг, ще на якісь елементи там декору твоєї квартири, твоєї оселі. Або ти візьмеш, половину витратиш на те, що я вказав, а іншу половину вкладеш в якусь справу для того, щоб наступного разу в тебе було 3 тисячі доларів, через рік в тебе було 5 тисяч доларів, через 10 років в тебе були статки для подальшого розвитку тебе у всіх напрямках. То на сьогоднішній день міська влада досить таки непогано робить дороги, так? Досить таки непогано робить ремонти у, там, у садочках, у школах. Але це всього-навсього витрачення коштів на власні потреби. А ми маємо говорити про концептуальний розвиток міста. Ми маємо говорити про те, щоб цих коштів ставало більше. І про це, на превеликий жаль, сьогодні ніхто не думає. Я пам'ятаю, я дуже зрадів, коли з'явилася посада у міськраді. Мене тоді, після того, що вигнали з виконавчого комітету, прийшов Руслан Сатуленко. Чомусь я так, да, оціночне моє судження буде, що він цій посаді не дуже відповідає, але він був заступником міського голови з приваблення інвестицій. Тобто така посада передбачалася, така посада була створена. Чомусь сьогодні мені вже здається, що вона була створена під якусь окрему особу, але він мав робити те, щоб їздити так і сюди інвестиції приводити в наше місто. Ну, що привели? Ні, нічого не привели. І за ці 5 років в цьому напрямку нічого не було зроблено. А чому? А тому, що у нас, перш за все, там перша базова необхідність, яку вимагають підприємці різних категорій, там починаючи зі звичайних дрібних підприємців і закінчуючи великим бізнесом, це безпека. На сьогоднішній день ні міська влада, ні поліція, ні прокуратура, жодні органи не можуть гарантувати безпеку нашим підприємцям. Як від рекету, так і від органів державної влади. І коли сюди заходить якийсь підприємець, хоче побудувати сміттєпереробний завод, чи будь-що, так, йому малюють такі суми, після яких все бажання зникає, і вони просто йдуть в інші міста. От і все. Ну, дивись, тут насправді я гадаю, я не те, що вигороджую, там, скажімо, міську владу і Анатолія Васильовича, але тут важливо, з яким ти лозунгом йшов. Якщо ти йдеш, умовно кажучи, як міський голова, який збирається проводити інвестиції, все одно. Якщо ти йдеш як міський голова, який стратег, візіонер і буде працювати над розвитком міста, це абсолютно інше. Анатолій Васильович в 15-му році, що ви з лозунгом господарник? І він, в принципі, зараз продовжує цим лозунгом бити і показувати щось, я господарник, ми зробили те, 5-10. Ну, тобто, можливо, і нема чого вимагати від Анатолія Васильовича. Попередньо він просто цього й не обіцяв. В такому випадку треба до людей доносити. Я впевнений, багато людей це на сьогоднішній день розуміє, що розвиток має бути, розвиток має відбуватися, а розвитку немає. Я не можу звинуватити в цьому Анатолія Васильовича, так, чи ну там має він концептуальне бачення, чи не має, це вже його особиста справа. Я можу сказати, що і справді там за моєї участі там була зроблена дорога Героїв Дніпра. За моїм наглядом, і це реально був досить складний процес, тому що я пам'ятаю, як це все починалося з вулицею Героїв Дніпра, як просто хотіли спочатку робити там ямковий ремонт. Я тоді, як член виконавчого комітету, наполягав на тому, щоб це був концептуальна, щоб це була концептуальна реконструкція, щоб було щось показове у місті. І на сьогоднішній день я бачу, як от вони показують вулиці Героїв Дніпра і показують, що от їх команда працює, їх команда щось зробила. Але ж це... Тебе це ображає, так? Ні, мене це абсолютно не ображає, тому що це і справді командна робота. Не можна сказати, да, що це я зробив, чи це там команда Бондаренка зробила, чи це зробив будь-хто. Але це всього-навсього показник того, що кошти були витрачені нормально. От Героїв Дніпра зроблено нормально, все інше робиться так-сяк. Є буде так, що зараз перед виборами цю вулицю Героїв Дніпра будуть як умовно там гімнастичну залу ділить між різними політичними силами, кожен буде рвати і казати: о, ми зробили Героїв Дніпра. Не буде. Кажеш, я впевнений, так? Люди у нас набагато розумніші і розуміють, що Героїв Дніпра було зроблено за бюджетні кошти. Так все зроблено за бюджетні кошти. В тому то і річ. І що піаритись на тому, що зроблено добре за бюджетні якщо кошти. Зроблено за бюджетні кошти, то кому мають бути вдячні люди? Міському голові за безпосереднім керівництвом, якого це здійснюється, депутатському корпусу, людям, які працюють в міській раді, безпосередньо там беруть активну участь. Ну, кому бути вдячні? Частково тим, хто брав цьому участь, це правда. Але в першу чергу мають бути вдячні собі, тому що з їх податків це робилося. От і все.
Дивись, навесні в нашій студії ти заявляв про те, що готовий підтримати кандидатуру Анатолія Васильовича в другому турі, якщо, власне, другий тур вийде не представник Нацкорпусу Анатолій Васильович, а Анатолій Васильович і інші кандидати. Днями ти пишеш про підміну понять, які відбуваються в партії, від якої наразі збирається балотуватися Анатолій Васильович, ми говоримо за партію «За майбутнє», то після зміни такої певної політичної орієнтації міського голови, чи змінилися твої настрої? Чи ти дійсно будеш готовий підтримати Анатолія Васильовича в другому турі, якщо, скажімо, туди вийде не Нацкорпус? Перш за все, політична партія, в якій був до цього Анатолій Васильович, мені теж ніколи не імпонувала. Ну, це не заважало тобі? Батьківщина на сьогоднішній день – це от те максимальне уособлення криміналітету і на місцевому рівні криміналітету, на найвищому рівні олігархату, яке тільки можна уявити і про яке всі довколо говорять. Це не заважало тоді тобі обіцяти Анатолію Васильовичу підтримку? Це те, що стосується наших особистих стосунків з Анатолієм Васильовичем. Це те, що стосується його партійної належності. Що стосується партії «За майбутнє», так, мене і справді його вчинок дещо вів у великий ступор, тому що, ну, насправді, обличчя, які ми бачимо там, Антон Яценко, це просто аут. Це людина, яка голосувала за закони, за драконячі закони 16 січня, коли почалася Революція Гідності. Це людина, яка декілька днів тому, до речі, програла суд кіборгу. Антон Яценко тоді говорив, що кіборги – мародери і вбивці. Він декілька днів тому програв суд, він вибачився. Тобто це людина, яка сидить на загальнонаціональних схемах і потоках. Це, насправді, уособлення зла, я б сказав. Антон Яценко – це уособлення зла. Але, втім, Бондаренко, от коли йому задали запитання, так безпосередньо про Яценко, він відповів, що він відповідає тільки за те, що відбувається тут. Мені ця позиція, насправді, не подобається. Знаєте, дуже часто у нас різні депутати, різні люди говорять, що політика політикою, те, що там вгорі відбувається, воно відбувається. У нас тут на місцях просто люди, і вони займаються місцевою політикою. Це не відповідає дійсності, тому що, ну, да, припустімо, от у нас, не дай Бог, зайде партія ОПЗЖ в Черкаську міську раду і буде з трибуни проголошувати речі, які їм буде казати, які їм Медведчук буде казати проголошувати. Ми, ясна річ, що не будемо давати їм цього робити. Ми, ясна річ, що зробимо максимально, щоб цього не сталося. До речі, Черкаси – це єдине місто в Україні, де не висять борди опозиційної платформи. Так, хто в цьому, ну, винен? Невідомі патріоти. Невідомі патріоти. Да, скажімо, ти так. Абсолютно їх не знаєш. Можливо, і знаю. Можливо, знаєш. Так. Але для мене буде важливим, коли Анатолій Васильович, якщо раптом вийде в другий тур Анатолій Васильович і кандидат не з Національного корпусу, для мене буде важливо, щоб Анатолій Васильович прогарантував певні принципи, які ми пропишемо, так, які він продекларує. Якщо він продекларує, прогарантує ці принципи, то моя підтримка важлива, можлива. Якщо ж цього не буде, так, що стосується і там коаліції з ОПЗЖ, можливо, і з іншими політичними силами. Ну, добре, якщо, наприклад, людьми пообіцяє, пройде умовно рік і буде коаліція умовно з ОПЗЖ, що для тебе є принциповим, твоя реакція? Ну, умовно, ти тільки що в першому питанні критикував Анатолія Васильовича за те, що за 5 років не було заведено жодного підприємства. Зараз ти кажеш про те, що, типу, якщо він пообіцяє, то окей, ти його підтримаєш. Ну, тут питання, ну, типу, не в обіцянках, а дивіться, зараз я вам поясню, в чому зараз найбільша проблема цієї каденції Черкаської міської ради. Вони об'єднані навколо бюджету. От хто б що не говорив, навіть Бондаренко говорить, що коаліції немає. От є політичні партії, ідеологічні засади яких не відповідають одна одній. Тобто Свобода, черкащани, Батьківщина, За майбутнє. А ти гадаєш, наступному скликанні гроші не зможуть помирити всіх? В тому то й питання, що для нас найголовнішим буде не бюджет, а принципи. І якщо раптом стане питання нашої підтримки Бондаренка у другому турі, чи підтримки якогось іншого кандидата, що теж можливо. Хоча я впевнений, що в другому турі буде кандидат від Нацкорпусу, якщо якого ти не так переможе, сильно хвалив, так, правильно? Так. Угу. То це буде питання концептуальне, це буде питання підтримки навколо принципів, а не навколо бюджету. І ця людина муситиме
прогарантувати нам, що саме ці принципи будуть дотримуватися. Ну, якщо вони не будуть дотримані, ну, далі? Ну, це вже публічна відповідальність перед народом. Ну, ти розумієш, що це нічого. Я розумію, що це вже щось, тому що з кожним роком я бачу, що люди стають більш політично свідомими і все-таки роблять роботу над помилками. Потім будуть парламентські вибори, незабаром. Я думаю, незабаром. Що, дивись, ми цю фразу зараз запам'ятаємо день, час, місце, коли ми її записали, і коли пройдуть, власне, місцеві вибори, вже будуть відомі результати, от я б хотіла, щоб ми з тобою поговорили, чи ти без будеш впевнений. Ви хочете з мене спитати впевнений. Потім? Ні, я про те, що чи будеш ти впевнений, чи зміниш ти свою думку після того, коли побачиш результати голосування і тих людей, які, власне, потрапили там до міської ради, до обласної. Ну, чесно, моє суб'єктивна така думка і бачення. Ти будеш шокований, ти точно свої слова забереш назад. Насправді я вже шокований, спостерігаючи активну роботу деяких політичних сил по просуванню деяких кандидатів, які вже купу років були у владі, абсолютно нічого з цим не зробили. І зараз вони під новими лозунгами до тієї ж влади прагнуть. Насправді я вже на сьогодні шокований. Але я вже говорив про це, коли за них будуть голосувати люди. Настя, я вже говорив про це. Вони не знають, якою ми можемо бути опозицією. То, що зараз у них в опозиції Згіблов і Радуцький, які просто там з місця викрикують щось незрозуміло що. І якщо буде національний корпус в опозиції, то їм цю опозицію доведеться боятися і з цією опозицією доведеться рахуватися. Вже такого, як зараз, такої поведінки у міській раді, як зараз відбувається, вже її не буде. Ну це за умови з твоїх слів, якщо пройде національний корпус. Національний але корпус пройде. Національний корпус пройде, про це говорять всі соціологічні дослідження. І ми впевнені, що це буде не 5%, а не менше 90%. Зараз ти зі своєю командою всіляко намагаєшся протистояти ряду забудов, які плануються в Черкасах. Ми говоримо про замковий звіз, ми говоримо про Гогора 250. Буквально декілька ночей тому ваші активісти були на місці, блокували техніку. Ми говоримо про Байди-Вишневецько 2. Що це, власне, за забудови? І, ну, власне, що, зрозуміло, що це центр міста, що деякі забудови є доцільними чи недоцільними, люди обурюються, люди в шоці. Але, власне, ну, хтось ж давав погодження на те, щоб ці території забудовувалися? Яка твоя позиція? Позиція, давайте знизу вверх все-таки рухатися. Байди-2 – це історичний комплекс. Є припис Черкаської обласної адміністрації, що будувати там можна, але виключно зі збереженням фасадної частини і архітектурної пам'ятки. Тобто, якщо у них вдасться це зробити, в чому я дуже великий сумнів маю, то так, чотириповерхова будівля, там, в принципі, теоретично можливо. Добре, замковий узвіз. Замковий узвіз будувати будинки не можна, тому що, ну, то... Що там має бути взагалі за проєктом? Це житловий будинок? Так, за новим генеральним планом, який вони намагалися протягнути на сесії міської ради, проти якого я виступав, і, на щастя, до мене дослухалися депутати міської ради, тільки 11 людей проголосувало за, це представники політичних партій «Батьківщина», «Черкащани» і, власне, міський голова. Проголосували за цей новий генеральний план. Ну, бачиш, дивись, ти кажеш про те, що готовий там підтримати Анатолія Васильовича, якщо він буде поділяти твої погляди. Він уже їх не поділяє. Ну, тоді, можливо, ти маєш рацію, і я думаю, що в такому випадку, напевно, треба буде говорити іншою мовою. Але, якщо дозволиш, я закінчу. Що стосується так замкового звозу, і за цим генеральним планом вони говорять про те, що у них має бути 2-3-4 поверхи каскадом, але в генеральному плані стоїть зірочка і 4 поверхи з можливістю добудувати ще 4. Що це значить? Це значить, що ми матимемо восьмиповерхівку перед Чайкою. Тобто весь цей сквер і оглядовий майданчик, яких у нас у Черкасах, в принципі, їх майже немає, так, ну, давайте бути відвертими, коли до мене друзі приїжджають з інших міст, я хочу їх кудись відвезти, я їх везу на набережну, я їх везу на Чайку, я їх везу, показую їм храм Білого Лотосу, показую Амброс Хаб, Амброс Кросфайт, будинок ветеранів, це вже, власне, наші проекти. Але так багато чого показати і не можна. Ще ліс у нас є чудовий, який поки що, на щастя, не виробили, і ми не дамо цього зробити. Але не так багато місць. І нарешті Гоголя 250, хоча вони центр там... Центр міста. Адресу якусь іншу надали, Смілянська 54, здається, прямо по Гоголя, у дворі Гоголя 250, вони раптом вигадали адресу Смілянська 54. Там вони вже вирили котлован, люди до нас звернулися за допомогою. А чому взагалі, цей будинок є критичним? Ну, типу, давай прояснимо ситуацію, що там. Навіть зараз можемо після передачі з тобою туди прогулятися.
вже коли туди заїжджала техніка, вже асфальт потріскався, і вже після того, як вони почали рити котлован, по сусіднім будинкам вже пішли шви. Почалися тріщини. Приїхав міський голова вчора, прогарантував нібито так, ну на словах прогарантував, воно буде видно, як воно буде насправді, що там будуватися нічого не буде. Але ми зі свого боку будемо виносити три проекти рішення на засідання виконавчого комітету про скасування містобудівних умов. А на тут, всі три об'єкти, так? Так, а тут ми підходимо до найголовнішого. Півроку тому, так само як і рік тому, так само як і два роки тому, я звертався до виконавчого комітету з вимогою передати містобудівні умови і обмеження з департаменту архітектури на виконавчий комітет. Цього зроблено не було. Хто несе за це відповідальність? Департамент архітектури. Зокрема, найбільшу відповідальність несе головний архітектор міста Чернуха, тому що все це відбувається за його підписом. Я просив виконавчий комітет хоча б зробити проект рішення, за яким він матиме виносити все, що відбувається, на засідання виконавчого комітету. Тобто, та навіть якщо він підписує, то принаймні, щоб виконавчий комітет про це знав. Але цього також зроблено не було. І здавалося б так, що кінцевим бенефіціаром цього всього безладу, який відбувається, є Чернуха. Але я все-таки схильний вважати, що кінцевим бенефіціаром є міська влада, та, яка вона сьогодні існує. І це навіть не Чернуха, не Бондаренко, не Савін. Частково, да, кожен з них несе певну відповідальність за свою дію чи бездіяльність. Це та структура виконавчого комітету Черкаської міської ради, яка існує на сьогодні. І нашим першим рішенням, і нашим принципом головним при формуванні коаліції наступної міській раді буде зміна структури виконавчого комітету Черкаської міської ради. Тому що на посадах зараз сидять люди безпосередньо некомпетентні, які фаховості якоїсь не мають, які заходили туди просто по політичним квотам, які заходили без конкурсів. А чи є заміна? Тому що багато хто говорить про те, що в нас кадровий голод, що немає на кого міняти, що зрозуміло, що багатьох там умовно чиновників потрібно гнати. А я впевнений, що якщо ми проведемо конкурс, буде не по одній, не по дві, не по п'ять і навіть не по 10 людей на одне місце. Так, тому що ти розумієш, що, мовно, ці три випадки, про які ми говоримо, це просто прецедент. Але насправді, ну скажімо, такі забудови, які, проти яких будуть ставати черкасці, ну, власне, їх може бути в будь-якому місці, їх може бути величезна кількість. Це як було і в Соснівці це було, так? Я пам'ятаєш, як в 17-му році ще ми зібрали повний будинок на Табачці, повну залу Лука. Зібрали, тисяча людей прийшло проти забудови в Соснівці. Ми тоді перемогли. Ми тоді не дали будувати в Соснівці, ми тоді не дали рубати ліс. Це відсутність будь-якого концептуального і стратегічного мислення у нашої влади. І питання реально в зміні структури виконавчого комітету. Тут не можна звинуватити одну чи дві людини, тому що тут не можна навіть компанію звинуватити. От ПП «Надія», так, у неї немає принципів. До речі, так, партія «Черкащани» — це один з основних ПП «Надія» є одним з основних спонсорів партії «Черкащани». От зараз у них борди по всьому місту висять. Просто хотілося б, щоб люди знали просто, хто це і що це за люди, так? Можливо, у них немає якихось принципів, можливо, у них немає якогось бачення розвитку міста, але це бізнес. Бізнес працює так, як влада дозволяє бізнесу працювати. Якщо влада не ставить ніяких обмежень, бізнес буде робити. Якщо влада дозволить їм будуватися на Соборній площі, не буде у них обмежень ніяких, вони побудують на Соборній площі, тому що так вигідно бізнесу. Влада має бути стримуючим фактором. Владу чого обрали? Тому що це там з самого початку, так, з самого першого суспільства владу обрали. Це був такий договір між суспільством і певною групою людей, що люди делегують повноваження владі, а влада зі свого боку захищає і гарантує якісь речі, які б людей мали задовольняти. На сьогодні це не виконується. Але у нас немає абсолютно професіоналів у владі, у нас є безпосередні люди, яких завели по політичних квотах. Так, партії мають нести політичну відповідальність, але крім того, мають бути проведені конкурси, і люди мають заходити за конкурсами, а не просто тому що комусь, хто жодного дня ніде не працював, захотілося, щоб його людина очолювала якийсь департамент.
Ну, це ти говориш правильні речі, але може вам в інших реаліях, і ти ж розумієш, так ми йдемо, в принципі, до влади для того, щоб ці речі змінювати. Так, але ж ти ж сам розумієш, що один в полі не воїн. Навіть якщо ви наберете 10% від складу міської ради, це умовно там 4-5 осіб. Ну це дуже але мало. Ми навіть не маючи депутатів у міській раді, на певні процеси все-таки зуміли. Ти зараз цитуєш ваші борди з котиками про те, що вони ще навіть не тільки депутати. Борди, не тільки говорячи про борди, так, але були сесії, так, нам вдавалося блокувати ганебні рішення, нам вдавалося заставляти депутатів приймати бюджет, який вони просто не хотіли приймати, тому що вони не могли домовитися. Дім, але ж відверто, ну вдалося ж не все, ну правда, ну місії є багато питань. Чому вдалося не все? Тому що у нас немає, в принципі, інструментів. У нас немає інструментів, тому не 4-5 особи, це також це дуже мало. Вам все одно доведеться йти з кимось у більшість, домовлятися. Свобода, маючи 5 осіб, суміла таку золоту акцію собі взяти. Ну ви ж не заради золотої але акції йдете? Але ми не заради золотої акції йдемо. Але я впевнений, що з нами доведеться рахуватись. Дякую за розмову, Дім. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з лідером обласного осередку політичної партії «Національний корпус» Дмитром Кухарчуком. Дякую. Дякую, Анастасія. Гарного вам дня. Thank you.